Здравствуйте. Здравствуйте. Просимо прийняти цей вогонь миру як символ любові в кожному серці цієї людини. Вифлеємський вогонь, який вже тиждень простує Дніпром, завітав і на відкритий. У спеціальній дерев'яній коробці та з листівкою святу іскорку передають пластуни. До нас він потрапив 16 грудня, ми приймали його на вокзалі. Ой, дуже багато, вчора тільки 7 чи 8 локацій було. В усі парафії, всі церкви, в Православну церкву України, в Римокатолицьку, в Греко-католицьку, в культурні простори. Вчора був в книгарні «Є», ще буде в Старому Леві, ще буде в Просвіті. ЗМІ, лікарні, школи, бібліотеки. Максим з друзями ходить різними закладами, аби запалити благодатний вогонь та поділитися новорічним настроєм із дніпрянами. Хлопець каже, для нього це відповідальна місія. Ну, якась гордість за нашу організацію, за те, що ми даруємо людям щастя. Вифлеємський вогонь миру – міжнародна скаутська акція. Традиція з'явилася ще у 1988 році. Тоді австрійська телерадіокомпанія вирішила донести світло із символічного місця народження Христа тим людям, які святкують Різдво поза домом. Пластунам, які завітали на відкритий, провели екскурсію телеканалом та розказали, як створюють новини. У нас тут дуже багато камер, і всі ці камери у нас виводяться в АСК. Це апаратно-студійний комплекс. Нажми і видай його в ефір. Це камера яка? Камера 6. Бачиш, знайди 6 і включи. Бачиш, 5 було. Аліна Мирко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».